усім глядачам громадського Волинь. Це програма «Муз Реверс», і сьогодні ми будемо спілкуватися з особливими хлопцями. Це команда з міста Мукачева, гурт «Рокаш». Нового альбому «Співаночки про любов». Можливо, маєте якусь цікаву історію, яка пов'язана з написанням альбому? Це альбом є четвертий. У нас була традиція пускати кожного року по альбому. То перший альбом був «In Vino Veritas». До речі, назву цього альбому нам придумала людина, яка проживає в місті Луцьк. Це Наталка Майданик. Нас запропонувала, що називався альбом «In Vino Veritas». Далі була «Отава», далі «Білий день», а далі була «Пауза». Пауза була, ну, з двох причин була пауза. Перша пауза була, тому що у нас події відбувалися в державі, ті, котрі ми знаємо, сумні. А інша причина тому була в тому, що ми почали трошки експериментувати. І написалося близько 40 композицій, і до альбому війшло всього-навсього 12, тобто на кожне місце було по 3 композиції як претенденти, щоб війти в альбом. Тому я все, що було, я скинув саунд-продюсеру гурту «Рокаш», нашому гітаристу Мар'яну Криську, який має студію у Львові, де ми і пишемося. І він сам уже вибирав, які композиції мають йти до альбому. І тому настільки була ретельна робота над цим альбомом, що я дав повністю свободу, скажімо, йому, що як аранжувальнику. І були навіть такі моменти, що він мені переслав композицію, яка звучить, навіть я її не впізнав. Тобто це було. І я думаю, що то і потрібно робити, тому що я почав розуміти, що якщо не експериментувати, не шукати нового звучання, то гурт почне варитися, як кажуть, в собственному соці. Так? І повинна людина завжди бути зі сторони, щоб дивитися і, скажімо так, освіжати саме звучання альбому. А наскільки важко взагалі було його писати? Ну, не було важко писати, тому що, я кажу, оскільки було 40 композицій, тобто композиції писалися одна за одною, тому був якийсь такий повний творчий потік музичний. І тому все йшло дуже добре. Я навіть більше скажу, що вже написаний 5-й альбом. І так само вже написано дуже багато композицій. Тобто він вже готовий? Він вже готовий, але ми поки що вибираємо. І ще можу додати, що 4-й альбом, коли писався, я вже його написав, ми вже, здається, якби вибрали, які будуть композиції, але потім за 2 дні я ще написав ще 4 композиції, і вже всі 4 увійшли до альбому. А потім вже кажу, у мене ще одна композиція. Кажу, давай вже це в 5-й альбом. Тобто дуже багато пишеться пісень. Навіть сьогодні ми будемо презентувати пісні, котрі вже війдуть до 5-го альбому. А ви написали близько 40 пісень, так? В альбом входить 13. 12. Так. А інші пісні куди? Ну, половина з них в наступний альбом, а ще інші? Інші, ну, я вже давно думаю робити ще паралельно проєкт якийсь. Я вже думав колись, що то повинно бути «Рокаш Войс», тобто, щоб було багато голосів, щоб було так подібно до формації «Пікардійська терція». Потім я придумав собі «Рокаш Оркестра», до речі, і я цей проєкт і втілив. У нас є багато написано репертуару саме для «Рокаш Оркестра», де не задіяні гітари, електрогітари, де виключно грають лише народні інструменти і 4 жіночі народні вокали. Тобто це є паралельний проєкт, але зараз я сконцентрувався на проєкті «Рокаш» і презентація 4-го альбому, тому зараз із проєктом «Рокаш Оркестра» трошки, скажімо так, мінімальна відпустка.
А поєднувати, наскільки важко різні проекти? Ну, я розумію, що вони схожі між собою, але все-таки це одна робота, інша робота, плюс написання пісень. Ну, я постійно для мене є, скажімо, тим маяком, який постійно я бачу його перед собою, це Святослав Окарчук, і ми можемо побачити, що він дуже багато експериментує, дуже багато форматів музичного продукту робить. Тобто це і «Тихий океан Ельзи», це був і альбом «Брюссель», це був і альбом просто Святослав Окарчук. Тобто він постійно паралельно робить різні проекти. Тобто це абсолютно логічно, нормально. Тобто, якщо... Вирівняєтесь? Ну, я вважаю, що це найкращий музикант Європи. Ой, я думаю, йому приємно, що ви тут думаєте. Ну, тим більше мені приємно, що він разом, ми разом народилися в одному місті, і я навчався в школі, де його бабуся працювала викладачкою. Це місто Мукачево. От, до речі, більшість гуртів, от вони коли виступають, дуже рідко дають концерти у рідних містах, у власних містах, в яких вони народилися, жили і починали свою творчість. А «Рука» ж часто виступає вдома на Закарпатті? Чи ви більше гастролюєте десь по Україні? Ну, якщо запитають мене, що де «Рука» ж найкраще сприймає, то я скажу зразу, що «Рука» ж найкраще сприймає це на Галичині, зокрема місто Львів і Львівська область. Так чомусь я не знаю. Можливо, через те, що в Мукачеві, як є таке прислів'я, в своєму отечестві пророків нет, можливо, і тому таке. Але в нас є традиція добра. Ми постійно кожен рік в Мукачеві на фестивалі червоного вина, називається фестиваль «Червене вино», постійно робимо презентацію свого альбому. Тому і цього року теж була презентація цього альбому. Ще не було студійного запису, але вже презентація була на фестивалі «Червене вино» в Мукачеві. Тобто це є традиція, що ми обов'язково раз в році на цьому фестивалі даємо концерт. Ваш гурт вже існує кілька років. От і про розвиток, як відбувався розвиток. За перші два роки вашої діяльності ви дуже багато зробили. Брали участь в різних фестивалях, конкурсах, давали багато концертів. От коли був саме той такий переломний момент, що ви відчули, що от гурт став популярним? Ну, як колись, коли починав займатися музикою, в мене був викладачем Євген Сенкович, відомий академічний композитор. Я хотів постійно це питання йому задати, але думав, потім розумію, що відповідь на це питання не дасть жодна людина. Це так само, коли твоя дитина виросла. Це непомітний процес. Я можу сказати, що стало переломним моментом. Переломним моментом це не означає, коли ми стали популярними. Переломним моментом став прийняття участь. Ми взяли участь в конкурсі «Свіжа кров», який влаштовував канал М1. І от там нам сказали ту фразу, яка мені дуже запала до душі, мені прийшла, і я зрозумів, що мені потрібно робити. Це провідні музиканти, до речі, там був і Сашко Положенський в журі. І він сказав, що займатися тим, чим ви займаєтеся. А що ми тоді робили? Я почав тоді робити саме пісні, які були спрямовані більш на фольклорне звучання, тобто в стилі фольк-року і з використанням русинської бесіди. Це абсолютно не формат. Я кажу їм, що, ну, можливо, не будуть розуміти, про що ми співаємо. А вони кажуть, ні, це моя фішка. Ну, а зараз я вже, наприклад, розумію, що неважливо, на якій мові ти співаєш, головне, щоб було первинним, щоб ти робив акцент на музичну мову, тому що музична мова – це і міжнародна мова. І я думаю, що коли ти зробиш такий продукт, де буде музика дійсно достойно звучати, то яку ти мову не підкладай, воно буде сильно звучати. Ми ж багато слухаємо музики, не розуміючи текстів, і, в принципі, це не заважає нам сприймати музичний продукт. Ну так, в принципі. А тоді наскільки є важливий текст в музиці? Можна тоді написати пісню, не знаю, там про жабку, яка... Можна, скажу, нове. Коли я слухаю гурти, ну, мені дуже подобається гурт System of a Down. Мені теж. Ну так, це вірменський гурт, котрий працює з фольклором. І я слухаю пісню, в мене якісь асоціації, потім я читаю текст, і я після того пісню перестаю любити так, як її любив. Тобто текст мене трошки розочарував, я не те собі представляв, і дуже багато є, коли ми перекладаємо, наприклад, з англійської мови, то там, каже, дуже примітивні тексти. Тому я думаю, що текст у даному випадку, в випадку гурту «Рокаш», я стараюся не дуже приділяти йому уваги. Тексти у нас дуже прості, я їх запозичу в основному з народу, потім переробляю вже під авторський стиль. І для мене то не є особливим, ніякого особливого значення немає. Головне, щоб була якась фраза, щоб якесь було, як кажуть, заклинання, тобто якесь сукупність звучань, щоб воно визивало якусь асоціацію людей, щоб воно дуже лягало добре на музику. Тому я думаю, текст, напевно, дуже добре текст, вирізняється сама стилістика, де текст є головним, це русський рок. Якщо ми подивимося групи ДДТ,
той же Гребінчуков, то там надзвичайно глибокі тексти, то забереш текст і, в принципі, музики нема. Ну, це, в принципі, як в такому гурті. Ну, так. Багато гуртів стикаються з такою проблемою або не проблемою, як зміна складу. Так. Рукаш теж є не винятком, ми змінювали склад. Як взагалі потім от працювати в новому колективі, звикати до людини, людина, коли звикає до вас, як сприймається взагалі новий член в колективі? Ну, якщо зараз говорити, то з першого складу гурту Рукаш нікого не залишилося, крім мене одного. Всі, буквально всі змінилися. Було три вокаліста, зараз я став четвертим і залишився вже працювати. Музиканти всі змінилися. І я вам скажу, що таке зміна складу. Зміна складу – це є природній процес еволюції гурту. Тому що якщо людина хоче працювати гуртом, то повинен бути спільний знаменник. Я розумію, що люди всі індивідуальності, якось хоче розвиватися інакше. Він бачить інший напрямок, іншу дорогу свою бачить, тому, звичайно, люди розходяться. Це нормальний процес. І я більше скажу, що коли ми випустили другий альбом «Отава», то я із ще, скажімо, з тим складом, який був перед цим, то я почав потрапляти в зону комфорту. Я вже розумів, я напишу пісню, вона приблизно так прозвучить, вокаліст так і заспіває, буде реакція така, зона комфорту ідеально в мене все. І ніякого творчого натхнення в мене не було, і пісні перестали писатися. Після того, коли вже почав сам співати теж, хоч паралельно із вокалістом, який на той час був, в мене з'явилася цікавість. Я вже подумав, так заспівати, собі написати вокальну мелодію чи так. Це дуже важливо, це дуже надихало, мені це дуже подобалося. Ну, потім, звичайно, у нас творчі плани почали розходитися з вокалістом попереднім. Ну, ми, хоча ми друзі, ми спілкуємося, все окей, все супер. Але так вийшло, що еволюційно наші шляхи розійшлися. Ви як композитор пишете абсолютно все, і текст, і музику, і берете участь в аранжуванні, чи ви просто пишете там? Ну, я розумію, є два способи написання музики. Перший спосіб написання музики – це академічний спосіб, де, коли почалися консерваторії, нас вчили писати повністю всю музику, і повністю навіть робити оркестровку, все, буквально все, просто приносити диригенту, на кожен інструмент, просто диригенту приносити партитуру, диригент з пів репетиції вже грає твір. Це таке є. Другий процес є музикування, написання музики, як є в рок-н-ролі, коли всі учасники колективу приймають участь. Вони імпровізують, кожен свою партію імпровізують, і потім заходять якийсь спільний знаменник. В силу того, що наш гурт є розірваний в просторі і в часі, тому що пів гурта живе у Львові, пів гурта живе в Мукачі, пів гурта живе в Ужгороді. І нема часу на репетицію, так сталося, то, як правило, я приношу просто повністю готову композицію, хлопці там, хтось записує нотами, в принципі, і зразу її граємо. І коли нас питають, чи є у нас репетиції нема. У нас вже років зовсім, вже років 4, ми ніколи не, у нас не репетиції. У нас є саундчек, де я перед, на саундчеці. Тобто кожен вивчає свою партію, і ви разом граєте? І ми разом, так. І сьогодні ви почуєте пісню, де отак то й було. Ну, це таке є. Але коли я пісню віддаю в студію до нашого гітариста, я повністю даю йому волю, просто кажу не міняти ні текст, ні гармонію, ні вокальну мелодію. Це міняти не можна. А далі вже сам процес аранжування, вони роблять так, що я вже тільки що говорив, що я не впізнаю цього. От так воно і десь виходить. А не важко вам взагалі так працювати? По-перше, у вас дуже багато людей в колективі, це ж треба знайти якусь спільну мову. По-друге, ви кажете, живете в різних містах всі. І плюс у вас немає репетицій. Не важко так? Ні, ну так це нормальний процес. Я вам скажу, я музикант, з яким у нас є спільна робота, Василь Попадюк, скрипаль, який проживає зараз в Отаві, в Канаді. І він дуже має багато колективів по цілому світу, їздить, і він каже, ну, сходу там одна репетиція перед концертом, і все звучить, це нормально. Ну, це означає, що ви просто мегапрофесіонали. Ні, це означає, що люди вже дуже давно грають, і людям подобається те, що вони роблять, і, знаєте, нема, от в чому проблема вся у гурті, як правило, починає бути конкуренція, хто головніший, чию партію грати, і тоді гурт, як лебедь, рак і щука, розходиться. У нас в гурті всі учасники колективу, крім гурту «Рокаш», мають свій паралельний проєкт. Причому музичний паралельний проєкт, де вони грають, де вони свої творчі амбіції реалізовують. Так що все нормально в цьому відношенні. От, до речі, «Рокаш» — це він специфічний гурт. Ви граєте трошки не таку музику, яку звикли, наприклад, транслювати там на телебаченні і на радіо. То називається не формат. Так, не формат. От, не важко взагалі потрапити от в
український шоу-бізнес, щоб у вас крутили там по телебаченню, радіо і так далі? Надзвичайно важко, ми з цим стикаємося, що зараз, наприклад, є М2 україномовний канал, не україномовний, а україномузичний канал, який пробує виключно український продукт музичний, то дуже часто ми висилаємо відеороботу, кліп, наприклад, і вони кажуть, це не формат, вибачте, це не формат. Я вже думаю, ну, не формат, так не формат. І що вони робити? Далі говорю, є радіо, певні радіо, котрі ми висилаємо пісню, вони кажуть, ну, це не формат, у нас формат інді-музика. Ну, добре, окей. На що робити? Я постійно говорив, і це абсолютно європейська світова практика. В Європі і у світі, наприклад, в Америці, артисти не ганяються за шаленою популярністю. Якщо ти маєш аудиторію хоча б 200 людей в кожному місті, котрі тебе слухають, то ти вже є, це вузька аудиторія, але вона є дуже вірна. Ти можеш спокійно йти і гастролювати по цілому світі, ну, по Європі, по Україні, але щоб тебе була твоя вірна вузька аудиторія. Цього вистачає, щоб на концерти до тебе приходило 200 чоловік, цього вистачає, щоб музикант спокійно займався своєю справою і сожив. Ну, а цього вистачить для того, щоб заробляти кошти власною музикою? Ну, я вже 5 років займаюся виключно рокашем, ніде не працюю, лише працюю в тому відношенні, що пишу музику, дружина моя є менеджером, котра постійно це пропагує, виховуємо двох дітей, і все у нас добре. Ой, це кльово. Так, а з фанатами спілкуєтесь? Ну, звичайно, тому що це є показник того, що ти правильно робиш. Наявність фанатів – це є показник того, що ти правильно робиш музику і в правильному руслі ведеш це все. Це обов'язково. І я думаю, що якщо людина закривається і не спілкується з фанатами, то це не буде йти на користь. А от опишіть типового фаната гурту «Рокаш». Ну, наприклад, Наталка Майданик, вона була... Коли ми перший альбом випускали, вона постійно нам дописувала і вирішила, давайте я вам придумаю назву альбому. Вона запропонувала. Ми сказали, да, окей. Ми її запросили після того до нас у Мукачево на презентацію цього альбому. Вона давала інтерв'ю, були місцеві телеканали, місцеві журналісти, вона то все розказувала. І от так от ми стали із просто як фанатка. Вона стала вже після фанатки, вже стала нашим, скажімо так, людиною, котра з якою ми маємо творчу співпрацю. Це дуже-дуже добре. Так. Ну, наостанок, розкажіть про подальші плани гурту. Я так розумію, п'ятий альбом у вас вже практично готовий. То ви вже будете його якось записувати, починати, чи зробите якийсь перепочинок невеликий? Ну, я думаю, що ми почнемо не так записувати, як ми почнемо потрошки виконувати композиції на людях і будемо дивитися, яка реакція публіки є на ту чи іншу композицію. Це найкраще, як кажуть, лакмусовий папірець будь-якого музиканта, як публіка реагує на ту композицію. Якщо добре реагує, то однозначно треба вже включати в альбом. Лише в такому випадку. А плани зараз почався концертний сезон, тому, звичайно, музикант повинен йти і, скажімо так, здобувати дарувати людям радість і здобувати популярність і заробляти, обов'язково музикант повинен заробляти для того, щоб потім вкладувати гроші в альбом, в відеороботи, в диски, для того, щоб радувати своїх слухачів. Це була програма «Муз Ріверс» та гурт «Рокаш». До зустрічі!